Яскраві аніматори, безкоштовна солодка вата і дитячий сміх. Відбулася велика подія для села Куяльник Подільського району. Святкове відкриття першого сучасного дитячого спортивного майданчику. Урочисту церемонію відкриття відвідав народний депутат України Олексій Гончаренко. У своєму виступі нардеп зазначив, що цей майданчик є стартом. В подальшому планують встановити дитячі комплекси і в інших населених пунктах Подільського району. Маленькі жителі та їхні батьки гідно оцінили всі переваги нових ігрових комплексів. Нам подобається нова площадка. Мне очень нравится площадка и качели. Привет, как тебе сегодняшний праздник? Нормально. Нравится площадка? Да. Праздник супер. Что больше всего понравилось? Шарики. На майданчику передбачені ігрові зони для дітей від 3 до 6 років, а також і для старших дітей. Різноманітні гірки, споруди та гойдалки зроблять дитинство маленьких односельчан яскравішим, а перебування на свіжому повітрі більш захищеним та позитивним. Гарно проводити час зможуть і дорослі. Тут встановлені турніки та спортивні тренажери. Це дуже великі шаги для того, щоб ми могли займатися з дітьми. Посмотрите, какой прекрасный комплекс сзади. Посмотрите, сколько людей находится сзади. Мы на уроках будем обязательно сюда приходить и заниматься. Ведь, как говорится на украинском языке, здорово дети, здорово нация. А здорово нация – это квітуча и незалежна країна. Дякую. Снова переходи со мной по соседству. Я теперь думаю, что уже каждое утро мы тут будем со своей внучкой бегать, заниматься спортом. И вот такая вот площадка, это, конечно, очень здорово, что появилась она у нас на Куяльнике, потому что в городе много всего было. А вот именно у нас дети были как бы без присмотра. А сейчас все нормально, все классно. Прекрасный праздник, особенно нашим деткам и нам самим, потому что это долгожданная такая площадка. Вообще дети ждали давно этого всего, и люди, у людей очень много собралось. Спасибо, конечно, нашей громаде и Гончаренко нашему. Он уже наш, мы считаем. Все прекрасно, а їм тільки здоров'я. Завдяки програмі народного депутата України Олексія Гончаренка «Півночі Одещини. Новий розвиток» Куяльницька громада стає все кращою та упорядкованою, зазначив Куяльницький сільський голова Сергій Паламарчук. Пару тиждень назад тут був пустир, було пусте місце. Але за дві тижні ви бачите, при бажанні все це можна зробити. Бажання у нас є, можливості є. Да, ми відкрили цю площадку. Я думаю, що це перша площадка у нас в Куяльницькій громаді. За нею ми будемо і в інших населених пунктах строїти такі площадки. Ви ж бачите, що людям, дітям це подобається. А якщо людям подобається, значить для них ми будемо строїти. Олексій Гончаренко провів тренування на спортивних брусах. І навіть продемонстрував майстер-клас для початківців – юних куяльницьких спортсменів. Как вы видите, посмотрите, сколько детей, сколько родителей, какие все счастливые. Я даже не знаю, откуда больше света, от солнца сегодня или от детских улыбок. Замечательная площадка, замечательный праздник. Куяльник этого заслуживает, и мы и дальше будем работать для того, чтобы люди чувствовали, что мы о них заботимся. Нагадаємо, будівництво дитячого спортивного майданчику відбулось за ініціативою депутата Верховної Ради України Олексія Гончаренка в рамках програми «Півночі Одещини. Новий розвиток».